Подібними пристроями миколаївські військові вже користуються. Кажуть, що система є зручною для тих, хто перебуває на передовій. Безпосередньо в нашому підрозділі дві таких сонячних батареї, але вони їх зробили більше, передали на інші підрозділи. Дозволяють заряджати телефони і зручні в транспортуванні, а також вони зручні в встановленні як на намети. До війни такі сонячні міністанції попитом не користувалися, говорить інженер Олександр Годик. Дуже рідко, одна-дві в рік. Це звичайна сонячна міністанція. Нічого такого надзвичайного, надзвичайних технологій тут немає. Це фотомодуль звичайний, він робить деякі характеристики, які ми перетворюємо для акумулятора. І використовуємо цю сонячну енергію для будь-яких задач – зарядження телефона, радіостанції, других гаджетів. Вона отримує 100 Вт сонячної енергії напругою 20 Вольт. Контролер це все переробляє вже 10 ампер 12 Вольт. Далі ми це все розбираємо по контролерам USB для зарядки телефонів. 18 ампер годин акумуляторна батарея. Таким пристроєм протягом сонячного дня можна зарядити до 20 смартфонів. І ще кілька, 5-6 телефонів, уже коли зайшло сонце, з самої батареї можна зарядити. Кнопочних телефонів, звичайних, більше буде. В день таких пристроїв в компанії можуть зібрати і до 100 штук. Все залежить від наявності деталей. Поки збирають ту кількість, на яку вистачає комплектуючих. Хочу відмітити, що допомагають наші партнери з інших міст, допомагають з логістикою, з сонячними панелями. Вже 11 таких наборів з Миколаєва передано до Збройних сил України. Вікторія Андрушків, Федір Бондар. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.